Відремонтувати Черкаську райлікарню не вдасться. Губернатор Черкаської області заблокував фінансування тендера, стверджує нардеп Сергій Рудик. Сьогодні під час засідання комісії Держфонду регіонального розвитку проєкт не отримав підтримки. На знак протесту депутат вийшов зі складу комісії. Народний обранець упевнений, блокування цього питання має політичне підґрунтя. Смілянщина, Кам'янщина, частина Черкаського району отримала загалом 40 проєктів на загальну суму під 50 мільйонів гривень. Це школи, це лікарні, це комунальні заклади, це реконструкція котелень, інших важливих речей, які мають значення для людей на місцях. Вдумайтесь, це Черкаська районна лікарня, яка 8 років поспіль займає перше місце в Черкаській області за якістю надання медичних послуг. Натомість комісія імені Вельбівця, це той прізвище того губернатора, якого чомусь вчора не зняли, разом з іншими, які пішли, написали заяву про відставку, наполягає на те, що треба профінансувати аеропорт, треба ще профінансувати якусь іншу лікарню, яка чогось набирає в два рази більше балів.